Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про національний кешбек, як це працює і та що потрібно знати українцям. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії експертка в сфері економіки та фінансів Олена Острініна. Вітаю вас. Вітаю. В Україні з 2 вересня почала працювати програма «Національний кешбек». Пані Олено, розкажіть, будь ласка, детально, як це працює і взагалі навіщо ввели цей національний кешбек? Національний кешбек запрацював таким чином. Усі українці, які відкрили особливу картку, особистий рахунок і долучились до цієї програми, мають можливість отримати 10% від вартості купленого товару в якості кешбеку. Але цей товар має бути лише національного виробництва, тобто українські товари. Отже, як це працює для споживача? Спочатку він в дії відкриває спецрахунок і в додатку мобільному свого мобільного банкінгу відкриває рахунок особливий, який буде нараховувати саме цей кешбек. Отже, з точки зору автоматизації процесу, майже в 3 кліки долучитися до цієї програми можна. В чому сенс цієї програми? Ну, по-перше, це, як заявлено Мінекономіки, що це підтримка вітчизняного споживача для того, щоб українець купував не імпортний товар, а товари українського виробництва. З яких товарів будуть нараховувати саме кешбек? Не з усіх абсолютно, тому що винятком є пальне, тютюн, міцний алкоголь, акцизна, підакцизна продукція. В якості кешбеку будуть враховані там продукти харчування, меблі, а також, що важливо сказати, ще українські ліки, тому що саме за цей рік збільшення обсягу проданих товарів, це взагалі в цьому році на 3 мільярди гривень ми збільшили витрати саме на ліки. Це не тільки українського виробництва, це загальна сума, але те, що ми знаходимося у воєнному стані і те, що у нас дуже багато поранених і збільшується кількість захворювань хронічних, тобто кешбек буде розповсюджувати і на аптеки, і на вітчизняні ліки. От повертатимуть, так, 10% з ліків, продуктів та меблів, так? Це основна мета, яка, от, як ви розумієте, запровадження такої програми, це прив'язка до нашого українського виробництва, поширення цього чи інші якісь є? Дивіться, я бачу дві переваги. Ну, по-перше, публічна, яку оголосила Мінекономіки, це підтримка вітчизняного виробника. Але тут є і недоліки, тому що саме 10% будь-який виробник може робити власноруч акції для того, щоб не долучатись до програми. Але так чи інакше, будь-яка юридична особа, яка працює на загальній системі оподаткування. І тут дуже важливо, тому що, на мій погляд, як економіста, держава мала б підтримати саме малий середній бізнес, який знаходиться на спрощеній системі оподаткування. Але ми маємо зараз умови, що долучитись до цієї програми можуть лише компанії, які знаходяться на загальній системі оподаткування. Яким чином торговець може долучитись, виробник, так, до цієї програми. Зайти на сервіс «Дія бізнес» і зареєструвати абсолютно легку форму, як зареєструвати, є в YouTube-каналі в поширених доступах, зареєструвати власну юридичну особу як учасника програми і долучити ті продукти, ті штрих-коди, які будуть долучені до цієї програми. Власне, вже зараз до цієї програми долучились дуже багато ритейлерів, таких як АТБ, Сільпо, Варус. І ми маємо бачити на поличках позначку «Національний кешбек» на цьому товарі. Власне, це буде індикатив для споживача, що, купуючи цей товар, ми маємо отримати кешбек. Кешбек, до речі, нараховується, от, наприклад, за вересень буде нарахований до 20 жовтня, тобто за місяць. Протягом місяця, так, так, так. І максимальна сума кешбеку, яку може отримати фізична особа, це 3 тисячі гривень.
Тобто давайте рахувати, якщо ми говоримо про 10% від суми обраного товару, то це українець має витратити 30 тисяч гривень для того, щоб отримати максимальну суму 3 тисячі гривень кешбеку. Але тут ще не все. Тому інша що сторона медалі, так? Є інша сторона медалі. По-перше, цей кешбек буде оподатковуватись. І якщо раніше ми мали податок на кешбек, це 18% податок з фізичних осіб плюс 1,5% воєнного збору, то вже з жовтня з урахуванням підвищення податків воєнний збор буде складати аж 5%. Тобто національний кешбек буде оподатковуватись з наступного періоду в розмірі 23%, і на руки людина з максимальної суми може отримати лише 2310 гривень з урахуванням податків. А вже ж, якщо не відбудуться зміни і держава не внесе якісь пільги для цього національного кешбеку. Тому що так чи інакше будь-який доход фізичної особи, він має бути оподаткований. І отже питання. Де ми можемо реалізувати цей кешбек? Тому що другий важель позитивний – це стимулювання кешлес-економіки. Тобто, таким чином держава заохочує витрачати не готівкові кошти, а безготівкові кошти. Тобто, щоб нарахувався кешбек, ти маєш розрахуватись карткою свого банку безготівковим чином, отримати безготівкові гроші на спецрахунок в якості кешбеку і знов-таки зняти з банкомату ці гроші неможливо. Їх можна витратити на на транспорт, мобільний зв'язок, спорт, кіно, медичні послуги, комунальні послуги. І от давайте рахувати разом. Якщо ми входимо в зимовий період, то середня вартість житла і комунальних послуг до 3 тисяч гривень, це якщо дуже бюджетно розраховувати, так, з урахуванням опалення. Тобто нам потрібно, як українцям, витратити 30 тисяч грошей, обираючи лише товари, на які нараховуються українські національні кешбеки. Ліки, продукти та меблі. Так. Отримати 3 тисячі нарахованими, а з урахуванням податків на роки буде 2310 гривень, і нам навіть не вистачить на сплатити за місяць комунальні. Отже, мені здається, не дуже раціональним з точки зору економічної нагоди, так, отакі розрахунки. Але з іншого боку, вже 880 тисяч українців зареєструвались в цей експериментальний період до цієї програми. І ми маємо 171 тисячу товарів в 963 українських виробника, які вже долучились до акції. Тобто вона буде набирати оберти. Але наскільки вона буде впливати на наш гаманець, ну це питання риторичне. І дійсно питання часу, можна сказати. Пані Олено, чи правильно розумієш, що просто так цими накопиченими коштами, які будуть лежати на особливому цьому рахунку, скористатись ніхто не зможе. Лише от транспорт, мобільний зв'язок, спорт, кіно, комунальні послуги, так? Ще можна купити облігації внутрішньої державної позики і зробити донат на ЗСУ. Але тільки на офіціальні фонди, які є зареєстрованими. І це можна частинами з цих, от як припустимо, у нас 3 тисячі накопичиться, так, або до 3 тисяч, якщо в податки враховувати, це частинами можна, тобто там 50 гривень знялось, потім 100 гривень знялось, чи це має одразу вся сума використати? А вже ж, ви можете використати на свій розсуд. Причому нарахована сума, ви можете їх накопичувати, не витрачати в цьому чи в наступному періоді. У вас є право розрахуватись цим кешбеком до 31 січня 2025 року. Тобто протягом року, а потім вони можуть згоріти чи ні, чи поки невідомо, що? З урахуванням, що це експериментальний проєкт, ми маємо зараз такі цифри, що в цьому році держава запланувала 3 мільярди гривень на цю програму, на наступний рік 6 мільярдів на цю програму, але ми зараз знаходимося в становленні проєкту державного бюджету на 25-й рік, і от від того, яким він буде затверджений, і чи буде там
підтверджена ця стаття видатків і чи буде цей проєкт успішний, то я думаю, що від цього буде залежати майбутнє цієї програми. Дякую, зрозуміла. За вашими спостереженнями, от на Дніпропетровщині бізнес, споживачі чи активно вже підключаються до національного кешбеку і користуються ними, чи виникають у них якісь, можливо, ще запитання? Дивіться, на сьогодні ми маємо багато вже банків, які долучились до цієї програми. Приватбанк, Монобанк, Укргазбанк, Сенсбанк, Пумб, Абанк, Банк Глобус, Кредит Дніпро та інші. Можна це подивитись на сайті Дія або на сайтах оцих банків. А вже ж для банківської системи це дуже добре, тому що збільшується емісія платіжних карт, збільшуються безготівкові розрахунки, збільшуються залишки, хай невеликі, але збільшуються залишки коштів на рахунках фізичних осіб. Отже, банки активно долучаються до цієї програми. Що стосується юридичних осіб, то Дніпропетровська область займає перше місце, тому що ми столиця по рітейлерам. Ми маємо дуже багато саме магазинів продовольчих, які саме зосереджені в Дніпрі. Це і АТБ, і Варус, і Сільпо. Дуже багато у нас таких рітейлерів. Також долучилась Аврора, також долучився Епіцентр. Я думаю, що таких великих торговців буде збільшено. Отже, по юридичним особам ми точно в трійці лідерів, а по фізичним особам лідирує Київ. Тільки тому, що щільність населення Дніпра і Києва, вони різняться. Отже, якщо ми говоримо, там зараз 880 тисяч українців доєдналось до програми, то я думаю, що Дніпро не буде пасти задніх і так, теж буде доєднуватися. Це ж зацікавила їх ця програма. Дякую. Але знаємо також, що національний кешбек критикують низка експертів та аналітичних центрів, розкритикували програму і навіть оприлюднили спільне звернення до органів влади з закликом відмовитись від цієї програми. На думки аналітиків, реалізація запропонованого механізму підтримки вітчизняних виробників є фінансовою, обтяжливою для державного бюджету та складною в адмініструванні. Пані Олено, чи погоджуєтесь ви з цим і чи бачили, можливо, інші точки зору, коли дійсно критикували цю програму? Ну, дивіться, з точки зору адміністрування, я думаю, що в світі цифрової економіки, яка є в Україні доволі розвинута і завдяки Дія і мобільним додаткам банків, це, до речі, просто для споживача і для учасників програми долучитися до неї. Тому я не бачу в цьому проблем. Але в чому бачу проблеми? Що оті 3 мільярди гривень, які заплановані на цей рік, і 6 мільярдів на наступний рік, якщо вони підтвердяться бюджетом 2025 року, то їх, а вже ж у воєнній економіці є куди подіти. А отже, якщо повертатись до початку нашої бесіди, що 2300 гривень для це максимальна сума кешбеку. Для простого гаманця це, доволі невелика сума, щоб за нею прям споживачі ганялися і стояли в чергах або відшукували саме український товар на поличках, а не швидкоруч зробили свої покупки. То це, не думаю, що дуже смачно для середнього і багатої верстви населення. Що ще треба сказати? Що держава планує збільшити таким чином підтримку національного виробника і збільшити ВВП на 0,25%. А дефіцит бюджету у нас 500 мільярдів. Тому я вбачаю, що це не дуже раціонально, якщо економічно вираховувати ці цифри. Саме тому і підлягає критиці ця програма. Тобто, мені здається, що саме підтримка українського споживача має бути націлена на саме податкові пільги, а у нас іде трошки поляризація, навпаки, збільшили що ми податок, так за рахунок Мінекономіки. До речі, банки не є агентами нарахування, власниками кошти є Мінекономіки саме. І отже, у виробника
є начебто пільга для покупця 10%, яку він може і самостійно надати, бо має якусь маржинальність і сезонні знижки. І оце збільшення ВВП на 0,25% – це доволі низька позиція. А ще ми подивимось, яка активність буде залученості і виробників, і споживачів до цієї програми. І оця прогнозована сума може і не здійснити. Отже, мені здається, що це така програма, вона може більш точкова для того, щоб спробувати, але що вона дасть економічний реальний результат, я в це не дуже вірю. Так, тому вона є експериментальною, поки вважається, так? Пані Олено, чи до цього, до такої введеної національної кешбеку програми, чи були якісь альтернативи? Адже, здається, банки вводили якісь певні такі теж знижки на покупки, повернення коштів, відсотках? Так, дійсно, дуже багато банків пропонують власний кешбек, коли вони нараховують за безготівкові операції якийсь відсоток в якості кешбеку. До речі, він теж оподатковується, і це були невеликі процентні суми, це 2-3, максимум 5% від окремих груп товарів. Тому я не думаю, що в цьому сенсі ці кешбеки будуть якимсь чином конкурувати. До речі, всі ці банки залишили свої програми, просто надали додаткову програму в якості національного кешбеку. Тому це просто, знаєте, для споживача додаткова можливість збільшення можливостей. Так, залучитись до цієї програми і мати додаткові кошти. Але наскільки вони будуть впливати на просто там доходи споживача, це кожен має прорахувати для себе. Пані Олено, наостанок, які, як експертка в цій сфері, дасте поради споживачам і бізнесу в користуванні такої національної програми? По-перше, що б я рекомендувала, це те, що не треба боятись, що обороти по вашій картці побачить податкова. Якщо ви купуєте хліб, молоко, меблі або ліки, я не думаю, що це дуже секретна інформація, яку варто приховувати. Це по-перше. По-друге, якщо є можливість додаткового заробітку, то я б від нього не відмовлялася, тому що гроші є гроші, і 2000, навіть 300 гривень або 1000 гривень, які будуть в майбутньому компенсацією або за комунальні послуги, або ви можете їх накопичувати, або просто донатити від серця, це теж гроші. Тому пробувати, експериментувати потрібно, і ми побачимо, що це наразі з часом виліється. Чи буде це дійсно підтримка ВВП і національного виробника, і чи підтримає населення цю програму в достатній мірі. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про національний кешбек, як це працює та що потрібно знати. В гостях нашої студії була експертка в сфері економіки та фінансів Олена Острініна. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv.media/відкритий та читайте на сайті open.tv.media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!